Ішов 1947 рік. Ще не загоїлись рани повоєнного лихоліття, а в старовинному місті над стиром лунала музика. Це грали юні музиканти оркестру духової музики, створеного при Луцькому палаці піонерів та школярів. Зупинялися перехожі, зачаровані чарівними звуками. У багатьох на обличчях котилися сльози радості, а деякі закружляли у вихорі танців. Оркестр є переможцем обласних конкурсів духової музики у 1999, 2000, 2001, 2002, 2003 та 2004 роках. У 1996 та у 2006 році колектив став лауреатом Міжнародного фестивалю духової музики у місті Рівне. А в минулому році колектив оркестру виборов почесне звання «Народний художній колектив». Уже впродовж 60 років оркестр пропагує та популяризує духову музику. Також сприяє естетичному та духовному вихованню учнівської молоді. Цей багаторічний творчий шлях колективу можна порівняти із марафонською дистанцією. Саме твір під назвою «Марафон», автором якого є керівник оркестру Микола Безушкевич, дарують вам сьогодні учасники концерту. Thank you.
словами вітання до вас звертається заступник Луцького міського голови Пархомюк Анатолій Іванович та начальник управління освіти Луцької міської ради Калуш Сергій Миколайович. Просимо вас на сцену. Всім, хто є небайдужий до такої творчості, яка на сьогоднішній день, можна сказати, є асоціативним таким знаком нашого дитинства, нашого минулого. І ця творчість є елементом, який надихає нас, власне, для того, щоб ми творили і надалі, згадуючи ті всі прекрасні життєві сторони, які були в дитинстві. Адже в дитинстві набагато глибше, набагато гостріше всі відчуття навколишнього сприймаються складніше і сприймаються набагато по-дитячому дуже і дуже щиро. А тому духова музика є дійсно музикою, про яку не варто говорити, яку варто слухати. І коли звуки духового оркестру, які лунають, сприймаються душею, ці вібрації, кожна людина накладає на вібрації свої внутрішні, на вібрації своєї душі. І коли виникає в організмі відповідний трепет, тоді ця музика звучить недаремно, тоді ця музика звучить щиро, тоді ця музика звучить так, як звучить 60 років наш оркестр. Користуючись нагодою, дозвольте мені сьогодні від імені Луцького міського голови Богдана Павловича Шипи за високу виконавську майстерність, утвердження нових мистецьких концепцій та артистичного мислення, відкриття сучасних та забутих сторінок музики, активну участь у культурно-мистецькому житті міста та з нагоди 60-річчя від дня створення, оголосити подяку колективу Народного оркестру духової музики Палацу учнівської молоді, керівнику Безушкевич Микола Антонович. Показати вам такий невеличкий згорток. В цьому згортку знаходяться всі рахунки, або, вірніше, ті ресурси, якими треба проплатити рахунки, щоб закупити нові інструменти для даного оркестру. Я вважаю їх також керівниками. Я думаю, що наполегливість наших дітей, їхня творчість, їхня майстерність з новими інструментами дадуть нам ще набагато кращі результати. І давайте їм подякуємо. Приєднуючись до вітань, які сьогодні звучали в адресу даного колективу, які ще будуть звучати, я хочу теж виконати почесну місію, нагородити грамотами управління освіти Луцької міської ради учасників оркестру духової музики. За сумлінну працю в галузі освіти, професійну майстерність, досягнуті успіхи у музичному вихованні підростаючого покоління та з нагоди 60-річчя утворення колективу, грамотою управління освіти Луцької міської ради нагороджується Оліферчук Сергій Володимирович, педагог Народного оркестру духової музики. Такою ж грамотою нагороджується Каченя Володимир Михайлович, педагог Народного оркестру духової музики. Грамотою управління освіти нагороджується Матвійчук Роман, вихованець Народного оркестру духової музики. Смусь Руслан.
Семенюк Віктор. Музичук Віктор. Мандзюк Євген. І Бойчук Сергій. Ще раз з ювілеєм і нових творчих успіхів для даного колективу. Квіти для колективу Народного духового оркестру від Луцького міського голови Богдана Павловича Шиби. Оркестру прозвучить твір Качиня «Аве Марія». Соло на трубі Сергій Ковальчук. Thank you.
угорський танець. Доброго вечора, шановні гості, шановні запрошені, батьки дітей. Я дуже радий сьогодні знаходитись тут, на цій прекрасній сцені, в палаці учнівської мови. Молоді з нагоди вшанування і привітання колективу Народного дитячого духового оркестру палацу учнівської молоді з 60-річчям з дня утворення. Про цей колектив можна говорити дуже багато хороших, теплих і прекрасних слів. Але дозвольте мені від дирекції училища, від колективу Волинського державного училища культури і мистецтв зачитати вітальну адресу. Микола Антонович, будь ласка, вийдіть на сцену. Шановному керівнику Народного художнього колективу дитячого духового оркестру Палацу учнівської молоді. Шановний Миколу Антоновичу, прийміть найщиріші вітання з нагоди прекрасного ювілею 60-річчя очолюваного вами Народного художнього колективу дитячого оркестру духових інструментів Палацу учнівської молоді. Від дирекції та викладачів відділу оркестрових духових та ударних інструментів Волинського державного училища культури і мистецтв. Ваш творчий колектив народився на щедрій, багатій мистецькими традиціями Волинській землі 60 років тому, став гордістю мистецької Волині. Упродовж багатьох десятиліть
Ваша натхненна праця була спрямована на виховання патріотизму, розвитку творчих здібностей у підростаючого покоління. Ви збагачуєте і примножуєте славні традиції духової музики на Волині. Творчий запал ваших виконавців та досвід вчителів, майстрів мистецтва зливається воєдину і знаходить своє втілення у концертах, конкурсах, фестивалях. Ми радіємо з того, що ви взяли на себе відповідальність за долю нового покоління юних талановитих юнаків та дівчат. Кращі випускники колективу були і є сьогодні студентами відділу оркестрових, духових та ударних інструментів Волинського державного училища культури і мистецтв. Це Кіць Тарас, Семенов Олександр, Безушкевич Олег, Донсков Константин, Смус Руслан, Рудчик Олександр, Куць Микола, Ковальчук Сергій, Блащук Ігор, Мальований Валерій, Майоров Сергій, Татушко Михайло, Тихоліс Валерій і багато інших. Після закінчення училища вони продовжують навчання у вищих навчальних мистецьких закладах України, стали прекрасними педагогами, виконавцями, працюють у кращих мистецьких колективах України. За 60 років народний художній колектив дитячого духового оркестру був неодноразовим лауреатом обласних, всеукраїнських, міжнародних конкурсів та фестивалів. Усе це завдяки ентузіазму, наполегливості, професійному підходу до справи керівника колективу, талановитого музиканта Безушкевича Миколи Антоновича, який впродовж 17 років очолює цей прекрасний колектив. Висока виконавська майстерність, яскравий музичний талант юних артистів, багатство музичного репертуару – ось складові успіху оркестру. Тож бажаємо колективу Народного дитячого духового оркестру і вам, шановний Микола Антоновичу, творчого процвітання, нових професійних надбань та яскравих звершень. Добра, миру і благолуччя вам і вашим родинам. З повагою директор Волинського державного училища культури і мистецтв Василь Григорович Панасюк. Також дозвольте ще виконати приємну місію, також від дирекції Волинського державного училища культури і мистецтв, нагородити ряд учасників, юних учасників духового оркестру подяками Волинського державного училища культури і мистецтв. Подяка оголошується Лебедєву Андрію за активну участь в народному художньому колективі дитячого духового оркестру Палац учнівської молоді та знаходить 60-річчя від часу створення колективу. Подяка оголошується Пенкалі Володимиру за активну участь і знаходить 60-річчя створення колективу. Подяка оголошується Купчинському Павлу з нагоди 60-річчя від часу створення колективу та за активну участь. Подяка оголошується Товстушко Людмилі за активну участь і з нагоди 60-річчя колективу. Подяка оголошується Кичалюку Максиму за активну участь і знаходиться 60-річчя створення колективу. Подяка оголошується Больщуку Андрію. Подяка оголошується Дороняну Павлу. Ще раз прийміть найсердечні, найтепліші привітання від колективу викладачів відділу оркестрових духових інструментів Волинського державного училища культури і мистецтв. Пройдуть роки,
Ви завершите своє навчання в палаці учнівської молоді. Хтось з вас поступить в училище, ми будемо дуже раді. Хтось піде іншою дорогою. Але одне, я знаю дуже достеменно, що ота любов, яку вам прищепили в цьому колективі ваші керівники, ваші наставники, вона залишиться в ваших серцях надовго і навічно. Тому що любов до прекрасного і до вічного, вона живе в серцях завжди. З ювілеєм вас і бажаю вам всього найкращого. Дорогі друзі, уже більше 10 років оркестр очолює відмінник освіти України, член Волинської обласної організації Національної ліги українських композиторів Микола Безушкевич. Микола Антонович – автор понад 50 творів для духового оркестру. І один із них пропонуємо вашій увазі. Микола Безушкевич. Сонячне затемнення.
партою в училищі музичному з Миколою Антоновичем. І завжди всі рівнялись на нього, як на прекрасного музиканта, трубача, як на прекрасного оранжувальника, тому що не раз навіть, коли щось списати можна було по теорії, по сольфеджіо, то ми списували Миколи Антоновича. І я хочу подякувати вам, батьки, тут є бабусі, дідусі, напевно, за те, що ви, ну, я так слово терпіння не скажу, бо ви маєте задоволення приводити своїх маленьких чад сюди і потім чекати результату, як заграє кожен соло на своєму інструменті, або всі потім в великому гарному оркестрі. Але я скажу, що в Луцьку, коли концерти і коли грає духовий оркестр, тут це є велике задоволення для всіх лучан, для глядачів. І вчора навіть є такий от, дощ, шов на дворі, а духовий оркестр грає в парку, незалежно від того, яка погода. Після того раптово тут же зразу поїхали в парк, відсутріча від парку Лесі Українки, і там теж, хай було трошки менше глядачів, але почувши духову музику, люди почали сходитися, сходитися. Я хочу подякувати, вручити подяку управлінню культури Луцької міської ради деяким учасникам вашого оркестру. Світлані Коханець, учасниці Народного духового оркестру Луцького палацу учнівської молоді, за особистий внесок в розвиток аматорського музичного мистецтва та з нагоди 60-річчя духового оркестру. Сергію Ковальчуку, учаснику Народного духового оркестру. Сергію Малишку, Віталію Андріяшу, Віталію Цапу, Євгену Бондарчуку, і почесну грамоту управління культури хочу вручити Миколі Антоновичу Безушкевичу, керівнику Народного духового оркестру, відмінника Народного оркестру. Скромну премію від управління культури. Завтра на каву.
А зараз у супроводі оркестру прозвучить українська народна пісня «Дві лебідки». Солісти відмінних освіти України, керівник оркестру народних інструментів Сергій Нікітін та відмінних освіти України, керівник зразкового гуртка малювання Петро Андрієвський.
вас звертається заступник директора Волинського державного центру естетичного виховання Вихор Валентина Анатоліївна. Шановні дорогі ювіляри, вельмишановний Микола Антонович, мені хочеться сьогодні порадіти разом із вами. Порадіти за те, що ви керуєте таким колективом, який вже багато років знають в місті Луцьку. Жоден захід обласного рівня кожного року не обходиться без ваших виступів. Щорічно ви берете участь в марш-парадах духових оркестрів. Щорічно ви радуєте людей своїми виступами. І ваша музика зачіпає за оцю ниточку серця, має оцю висоту, яка доходить до свідомості людини. У саме найменші клітини просто не можна слухати і не відчувати, не переживати разом із вами написаних ваших творів. А вони написані на дуже високому рівні. Приємно те, що колектив, мавши вже звання зразкового, в минулому році було присвоєно звання «Народний». Це люди, разом керівники і діти, заслужили такого звання, такої честі. І мені хочеться сьогодні вручити грамоти педагога, які працюють разом із вами, Микола Антонович, які допомагають вам у створенні такого колективу, а інакше без педагогів не було б творчих дітей. Бо творчий педагог і творча дитина і разом в унісон виходить зразковий народний колектив. Я хочу нагородити грамотою Волинського державного центру естетичного виховання учнів загальноосвітніх та професійно-технічних навчальних закладів, педагога Народного духового оркестру Палацу учнівської молоді міста Луцька Федорчука Віталія Антоновича. Мені приємно, що вітали вас сьогодні тільки мужчини, а от сьогодні я, жінка, привітаю вас і вручу грамоту з нагоди вашого ювілею. Вітаю вас! Грамотою нагороджується Каленчук Дмитро Володимирович, педагог Народного духового оркестру. Без таких чудових педагогів не було б творчих дітей. Хочу нагородити вихованців Народного оркестру Дмитра Рябенка. Такою ж грамотою нагороджується Юрій Сахнюк. Виктор Журавський.
Такою ж грамотою нагороджується Віктор Горшаль. Такою ж грамотою нагороджується Юрій Нікіфоров. І приємно, що в нашому місті розвивається духова музика, що вона кожного свята радує серця людей. І я думаю, що вчора був день перемоги, як вже сказали сьогодні, учасники народного колективу духового оркестру панасо-жнівської молоді радували наших ветеранів і разом нас усіх. Успіхів, творчості, наснаги керівнику оркестру, педагогам, учасникам ще на багато років. Я думаю, що ті учасники, ті діти, ті учні, які займалися в цьому колективі, пронесуть цей чудовий період навчання в своїх серцях на багато років і стануть, можливо, багато з них, швидше всього, що це буде так, педагогами музичних шкіл, педагогами інститутів мистецтв, педагогами училищ культури і мистецтв. Нехай вам щастить! Сергій Рахманінов, італійська полька. Соло на флейті Павло Дороня. Коли зустрічаються друзі. Випускники, на сцену! Привітаємо їх випускники! Thank you.
Скажіть, будь ласка, чим ви зараз займаєтесь і у кого ви займались? Доброго дня. Мене звати Яків. Я займався у Дмитра Володимировича Калінчука. Дуже приємно те, що його займались. Скажіть, будь ласка, а як склалось зараз ваше життя? Чим саме зараз ви займаєтесь? Дуже добре склалось в мене життя. Починалось хорошо і йде так далі. Ну, зараз я займаю, зараз я є лікар-стоматолог. Але як бачимо, зараз ви все ж таки продовжуєте грати на своєму улюбленому інструменті, так? Час від часу стараюся. Добре, дякуємо. Добрий вечір. Мене звати Ігор Ящук. Скажіть, будь ласка, у кого ви займались грою на своєму інструменті? Затягнули сюди мене мої друзі вже лише в 5 класі школи. Я до цього не вважав, що я буду музикантом, що я ним стану, що я цього полюблю навіть це. Але коли я прийшов сюди, друзі казали, тут добре, і я прийшов. Я прийшов до свого викладача Федорчука Віталія Антоновича, який прищепив мені цю любов. Я залишився цим трамбоном назавжди вже, мабуть. Дякуємо вам. А зараз я стаюся ним. Я артист Волинського обласного драматичного театру. Завжди зустрічаюся зі своїми викладачами і радий зустрітися, і радий пограти, і дарувати всім нашу творчість. Також представтеся, будь ласка. Добрий вечір. Мене звати Ярослав Сарський. Я випускник цього закладу 1999 року. Зараз я студентом Рівненського державного гуманітарного університету, так само вже як Ігор, мій колега, артист Волинського державного академічного облмуздрамтеатру. Я навчався Безошкевича Миколи Антоновича, здобув те, що зараз я маю. Хочу йому подякувати. Дякую вам. Добрий вечір, я ще один син Миколи Антоновича, Юрій мене Безушкевич звати. Справа в тім, що починав я в цьому оркестрі займатися не в Миколи Антоновича, а в Бурняка Василя Петровича. І пишаюсь тим. Склалася моя доля трошки інакше, якщо не по музиці. Зараз я начальник відділу соціальної виконавчої психологічної роботи Державної кримінальної виконавчої служби в області. Мене звати Семен Олександр. Я навчався у Дужкевича Миколи Антоновича. На даний час я артистом Волинського хору обласної державної філармонії. Отож, дякуємо нашим випускникам за щирі відповіді. Дякуємо за те, що не забувають свій рідний колектив. Як ви переконались, не всі з них обрали за професію саме музику, але усі вони принесуть любов до прекрасного та вічного через усе своє життя. А ми продовжуємо наш концерт і запрошуємо на сцену лауреата міжнародних та всеукраїнських конкурсів солістів-вокалістів Олександра Воскобойника. Слова Дмитра Павличка. Музика Олександра Білаша. Два кольори. Зустрічайте! Сидіє, він ти у селі,
мої щасливі і сумні, щасливі і сумні. Шановні присутні на цьому вечорі, на
там концерті. Я розхвилювався, поки вислухав цю програму до цього моменту. І хочеться сказати, що прекрасне свято, прекрасний колектив у цьому закладі учнівської молоді. Я дуже радий, дуже щиро сприйняв виступ цього колективу. І дійсно цей колектив свідчить про те, що тут таланти зібрані. Це школа духової музики відбувається тут, в цьому закладі. І як Микола Антонович вміє талановито будувати цю роботу. Дійсно його програми, його музика тільки заслуговує високої, найкращої оцінки. Мені дуже сподобалися всі твори цієї програми, тому що в них багато радості, багато світла, оптимізму. Хочеться таку музику слухати і слухати. І тим більше, що це виконують такі діти ще, діти. А вони вже так майстерно виконують і слухають свого художнього керівника. Для як Микола Антонович, як я хочу привітати від Ліги композиторів, тому що Микола Антонович завжди приймає дуже активну участь у всіх творчих звітах композиторів. Його виступи завжди теж заслуговують високої оцінки, тому що в них проявляється майстерна рука Миколи Антоновича, музиканта, який мислить художньо, який мислить образно і який вміє подати музичний твір. І що найцінніше, хочеться підкреслити, що у всіх цих виконаних творах відчувається культура подачі музики. Те, що рідко буває серед наших колективів. Часто це відбувається грубо, різко якось, неприємно. Тоді як тут, це все звучить легко. Там, можливо, робота пекельна відбувалася, але в руках цього диригента вона звучить так легко, ніби це все іграшки, так, в якійсь мірі, можна сказати. Тому і цей колектив завжди здобував всі призові місця на конкурсах духового мистецтва Луцька і Волині. Дійсно, і ще раз хочу сказати, що Микола Антонович, як член Ліги композиторів, дуже багато написав своїх власних творів, не тільки обробок майстерних, але власні твори, які визначаються дуже різноманітним характером, різноманітною формою. В нього дуже багата творча фантазія. Вітаю цей колектив славний. Бажаю великих творчих успіхів, нових звершень. Щасливої вам! І знову слово ювіляям. Барозо. Панорама Бразилії. Thank you.
особливих успіхів колектив досяг під керівництвом відмінника освіти України Василя Петровича Гордіюка, який очолював оркестр більше 20 років. Саме під його керівництвом колектив здобув високе звання «Зразковий». Вперше став переможцем обласного огляду конкурсу духових оркестрів імені Петкевича та лауреатом міжнародного фестивалю «Сурми-96» у місті Рівному. Сьогодні Василь Петрович знаходиться у цьому залі серед шановних гостей. Приємно чути цих молодих людей, як вони грають. Я відчуваю це все ще. Хочу подякувати всім керівникам, які лишилися після мене, адже я 23 роки віддав цьому колективу. Тепла, любові, здоров'я, енергії. Але я бачу, що ця справа продовжується, росте. Мені дуже приємно, що прекрасний колектив сьогодні. Прекрасно діти підготовлені. Адже основна задача стоїть в цьому колективі – це виховання нового підростаючого покоління. Це молоді люди, майбутнє нашої України. Кожен з них, коли вийде з цього колективу, він обов'язково знайде свою широку дорогу в житті. Хочу подякувати керівникам, що вони настирно працюють кожен день. Адже те, що ми бачимо на сцені, це є якийсь один процент. Останнє лишається там за межами сцени. Хочу подякувати директорам, які працювали. Навіть при мені працювало 3 директори. Особливо хочу подякувати Тильчику Івану Адамовичу, який допомагав у створенні колективу. Велике дякую вам. Віру в те, що ця справа буде тільки рости. Хочу побажати директору Палацу Учнівської молоді, котрий є тут, що справа ця така, її треба рухати тільки вперед, вперед, вперед. І ні шагу, ні кроку назад. При вашій підтримці цей колектив буде тільки рости. Дякую вам. Я дуже приємно вражений. Для вас, Василь Петрович, та для усіх присутніх у цьому залі звучить наступний твір у виконанні оркестру. Отже, Микола Безушкевич. Мелодії ретро.
словами директор Палацу учнівської молоді Степан Іванович Сидорук. Дорогі наші вихованці Народного оркестру духової музики, шановні батьки, педагоги, гості. Щойно ми стали свідками прекрасного півторагодинного свята спілкування із музикою. Ми побачили все – і бездоганну віртуозність виконання, і чітку оркестрову зіграність, і фахово підібраний репертуар. 60 років далеко не всі професійні колективи досягають такого творчого рівня. І з таким прекрасною творчою біографією, і з таким прекрасним результатом, який має на сьогодні цей колектив. Це незважаючи на всі наші життєві негаразди, незважаючи на те, що в суспільстві значно незаслужено зменшився інтерес до духової музики, колективу однодумців, педагогам цього колективу вдалося утримати і творчо розвивати усі ці надбання, які вони мали раніше. Кажуть про колектив, якщо він є згуртованим, то іноді кажуть так. Колектив діє так, як чітко диригований оркестр. Дивлячись на цих прекрасних колектив, який сидить сьогодні на сцені, я хочу сказати, що це дійсно колектив оркестр. І це відчувається не тільки на сцені. Повірте, доброю традицією в колективі стало проведення щорічних літніх таборів, де з участю педагогів і дітей цього оркестру, де діти не тільки оздоровлюються, але й проходять хорошу школу взаємного спілкування, громадянської зрілості, школу мужніння, школу життєвого зростання. Повірте, не просто сьогодні казати про педагогів цього колективу, що вони боліють, вони переживають за свій колектив. Вони переживають за кожного із цих дітей, які сидять сьогодні на цій сцені. І зустрічаючись з ними в повсякденному житті, відчуваю, що їх цікавить не тільки їхні творчі успіхи, володіння музикою. Вони цікавляться і моральним кліматом у сім'ї кожної дитини, яка займається в колективі. Їм не байдуже і успіхи в школах, де вчаться наші вихованці. І це дійсно можна сказати, що це чіткий, зладжений, організаційно єдиний колектив. Хочу від імені адміністрації палацу у відповідь на звернення Василя Петровича, я розумію те, що досягнуто не одним десятком років, тяжко втрачати, і воно як прикипіло до душі, і хочеться за цим постійно відслідковувати. Я хочу вас запевнити, що цей колектив завжди буде в полі зору і уваги адміністрації нашого закладу. Завжди буде знаходити належну підтримку і допомогу. Особливо приємно відмітити, що заняття у колективі не тільки стало формою проведення вільного часу, а здебільшого стає і формою життєвого вибору дитини, вихованців цього колективу. Ви бачили, тут стояла на сцені ціла плеяда прекрасних випускників, які, значна частина з яких пов'язали своє майбутнє з музикою або з мистецтвом. І в колективі вже намічається традиція, що колишні вихованці повертаються в колектив вже в якості педагогів. Я думаю, що ця традиція стане сталою і прогресуючою. І цьому можна тільки щиро порадіти. Такою грамоту наговорити і Щука Олександра. Дозвольте нагородити Порошенко Олександр за високу виконавчу майстерність та нагороду 60-ї річниці. Дозвольте вручити грамоту Андрусюку Дмитру за високу виконавчу майстерність. Грамотою палату нагороджується Безускевич Олег, вихованець народного художнього колективу. Галайда Тарас.
нагородити Лунга Григорія. Лунгу Григорія. Костюкевича Остапа. Грамотою палату нагородиться Гуменюк Євген. Шановні вихованці цього прекрасного колективу, дозвольте побажати вам нових творчих успіхів і запевнити батьків, подякувати перш за все батькам за те, що ви з розумінням відноситесь до бажання ваших дітей спілкуватись з музикою, спілкуватись з прекрасним. Дозвольте завірити вас, що колектив завжди буде отримувати належну підтримку і опору, як морально, психологічну, як організаційну, так і фінансову допомогу. Зараз почуєте у виконанні вокального ансамблю «Світанок», керівник Ніна Марценюк, виконується вперше. Отже, прем'єра пісні. Слова Красоткіної, музика Безушкевича, «Країна мрій». Солістка Оксана Калькова. Thank you.
А зараз від імені ювілярів слово має відмінник освіти України, член Волинської обласної організації Національної ліги українських композиторів, художній керівник та диригент Микола Антонович Безучкевич. Дорогі друзі, я перш за все щиро вдячний всім присутнім, що витерпіли, вислухали нашу концертну програму. Готувався сказати щось хороше про багатьох. Так сталося, що на вибереження вже і за дирекції сказали, і за випускників сказали. Але ж все-таки, тут говорив Юрій Васильович, перші слова, які він сказав, це в адресу батьків, з того хочу почати і я. Повірте мені, що якби ми активна участь тих присутніх в цьому залі, батьків, може є і бабусь, і дідусі, я не впевнений, що ми змогли б виставити на сьогоднішній концерт таку кількість дітей і володіти такою програмою. Повірте мені, що навіть те, що виконуємо, наш оркестр виконує, це є важка, клопітка і наполеглива праця. І праця не одного року. Повірте мені, що навіть для того, щоб потрапити в головний склад нашого оркестру, потрібно як мінімум 2-3 роки підготовки. Не всі діти відтримують, але які вже, так сказати, влилися в головний склад оркестру, повірте мені, що вони вже тут наші і наші надовго. От і сьогодні я хочу звернути увагу на те, що наш оркестр трошечки збільшиться. Чому? Тому що деякі випускники, по-перше, є, які до нас ще до цих пір відвідують оркестр, і я їм за це щиро вдячний. Ми, хоча вони вже є студентами і профтехучилищ, і вищих навчальних закладів нашого міста, дуже приємно, що нас не покидають наші випускники, які обрали музику своєю професією і поступили до Луцького державного училища культури і мистецтв. Серед нашого колеги також є декілька випускників наших. Хочеться подякувати високоважним гостям, які сьогодні прийшли. Я рахую, що не на кожен концерт колективу «Паласу» приходить вітати аж два заслужені діячі мистецтв України. Це Юрій Васильович Виноровський і Вячеслав Степанович, голова Волинської обласної організації Національної ліги композиторів. Хочеться подякувати усім технічним службам, які допомагали нам у проведенні концерту. Хотілося б представити колег, але ви чули, всі вони були нагороджені, відмічені. Я їм ще в свою чергу дякую за допомогу в роботі. Хочеться сказати найщиріші слова в адресу нашої адміністрації. Користуючись такою нагодою, хочу подякувати за підтримку в роботі бувшого директора Івана Адамовича Тильчика, який на протязі багатьох років підтримує наш колектив. Особливі слова подяки хочу це висловити і нинішньому директору Степану Івановичу Сидоруку. Він не знає, тому що він сьогодні повів себе дуже скромно, але завдяки його наполегливій турботі про наш колектив у нас з'явилися нові пульти, з'явилися навіть на сьогоднішньому концерті ряд нових інструментів, нові стільці, на яких ми сидимо вперше сьогодні. Маю надію, що ці традиції будуть продовжуватися, і самі розумієте, що з кожним роком оркестр буде звучати краще і краще. Вчора наша країна відмічала велике свято, День перемоги. Користуючись нагодою, дозвольте вас всіх привітати з цим великим світлим святом, побажати всього найкращого мирного неба, щоб ваші і наші діти не знали, що таке війна. І за ключним акордом нашого концерту звучить відома мелодія Лілії Бахманової, присвячена
цінно на мене, і день перемоги.